світ готується до святкування Дня Святого Валентина. Закохані скуповують подарунки, підписують валентинки, замовляють столики у ресторанах. Та в цьому році світ розділився навпіл. У Лос-Анджелесі за два тижні до свята відкрили бар для людей, які ненавидять Валентинів день. У закладі облаштували стіну розірваних стосунків, де можна залишити анонімне послання своїм колишнім. Співробітники Техаського зоопарку пропонують усім бажаючим через Фейсбук назвати тарганів ім'ям колишніх. А 14 лютого обіцяють у прямому ефірі згодувати бридких комах милим сурикатам. Весело у День закоханих має бути кожному –